Ну що ж, друзі, привіт-привіт. Як ми і обіцяли, повернулися. Недовга у нас була перерва і повернулися не самі. Сьогодні ми будемо спілкуватися із красунею Міс Закарпаття 2019 Альоною Біловою. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, ми вас вітаємо і розкажіть нам, будь ласка, як ви себе почуваєте у новому статусі? Спасибі, дуже-дуже багато емоцій, все надзвичайно класно, мені все подобається. Розкажіть, будь ласка, про те, чим ви займаєтеся в житті. Ми обов'язково повернемося до конкурсу, але все ж таки не конкурсами єдиними. Мене звати Альона Білова, мені 19 років, я з міста Мукачева і навчаюсь в Барівському медичному коледжі на 4-му курсі. Ви медик? Клас. Так. Розкажіть трошки більше про те, яку спеціальність у БАР, та саме в медичній галузі. Куди? Чим? Як? Моя мрія з дитинства – це була хірургія. Угу. Мені це надзвичайно подобалось, але я трошки підросла і розклала собі пріоритети в плані саме цієї професії. Отож, я думаю, що подалі я буду навчатись на косметолога або на кардіолога, але ще вагаюсь. Тобто хірургія для вас виявилася трішечки такою ревнивою дамою. Кажуть, що вона забирає абсолютно весь вільний час, і якщо так, ви їй віддаєтеся, то наповну. Так. Ну, що ж, класно. Я думаю, що косметологи також дуже необхідні у нашому житті, тим більше, що хто як не ви знаєте, наскільки важливо нам залишатися красунями. Так, розкажіть трошки про своє життя, як часто брали участь до Міс Закарпаття в конкурсах і взагалі, які тоді були результати? Отож, я пам'ятаю, що була маленька, ходила в школу і там проводилися конкурси краси. Отож, в школі в 2012 році я брала участь в конкурсі краси і я отримала титул Міс школи 2012. Наступний мій конкурс був також в школі, на наступний же рік я спробувала себе знову і отримала титул першої віце-міс школи. А далі я вже трошки подорослішала, я вже зібралася з думками, силами піти на більш серйозний конкурс, тож я пішла на Міс Мукачево Б'юті 2018. Uh-huh. Після цього конкурсу, набравшись трошки досвіду, розуму, звісно ж, я зрозуміла, що хочу йти далі. Ну і вирішила йти на Міс Закарпаття. Як ви дізналися про конкурс? Це було оголошення в соцмережах Інстаграму. Там я побачила оголошення, те, що проходить кастинг. Я скинула свою анкету, я все заповнила, і отож в листопаді я отримала відповідь про те, що кастинг я пройшла. Потім в грудні ми з дівчатами зустрілись всі разом, була фотосесія, відеозйомка, дуже багато вражень, емоцій, і потім запустилося саме онлайн-голосування. Угу. Ну, сам конкурс, я так розумію, проходимо саме в форматі онлайн, все через соцмережі, голосувати можна було тільки в соцмережах? Так, голосувати можна було на сторінках або Інстаграму, або в Фейсбуці. Угу. Лиш так. Ну, і які результати? Отож, з відривом десь близько в 100 балів я відірвалась від першої віце-міс Закарпаття. Круто. Я знаю, що накручувати голоси не можна було, за це передбачалися певні штрафи. Так, звісно, не можна було. Нам про це повідомляли, нас попереджували. Отож, я навіть не намагалась цього робити. Тому що я рахую, якщо ти вже йдеш на конкурс, все має бути чесно. Скільки було учасниць? Знаєте, що мене цікавить? Зазвичай дівчата створюють таку ілюзію, ніби вони всі подруги і так далі. Але є ж момент конкуренції. Наскільки складно було і чи взагалі хвилювалися про це? Ну, на самому початку нас було 10, але на першій фотосесії нас одна дівчинка покинула. Нас залишилося 9 дівчат. Так, ми вроді на фотосесії вроді здружилися, все було гаразд, але після закінчення голосування щось пішло трошки. Були певні питання. Були певні питання, були, ну, не дуже були задоволені дівчата тим, що обрали саме мене. Ну так часто так буває. Так. Але з дівчатами саме перша віце-міс Крістіна, друга віце-міс Анастасія, ми залишились хорошими подругами, спілкуємось навіть на фотосесії при врученні корони, ми з ними фотографувались, обмінювалися емоціями, ну все було дуже класно. Ну тобто щирість все ж таки яка-не-яка була. Так. Да. Угу. Ну, з цими двома дівчатами, звісно, що так. Круто. Що плануєте далі? Як взагалі ваше життя повернеться після цього конкурсу? Ну, якщо чесно, я ще не знаю. Угу. Думаю, може, модельне. Угу.
На міс України я ще трошки боюся, ще трошки треба підрости, я думаю. Треба набратися досвіду і можна сміло вийти. Я знаю, що в Україні є чимало модельних агентств, на яке звернути увагу. Я маю на увазі, чи вже думали про це. Тобто ми назви не озвучуємо, але все ж таки, чи щось регіональне, чи можливо щось всеукраїнське? Ну, поки що думаю регіональне. Ну, так. Треба починати з самого маленького, а потім вже вище. Розвиватися. Круто. Так. Чи є у вас якісь моделі, на яких ви орієнтуєтеся? Тобто кумири так звані? Ну, я рахую, що я є особистість. І, тобто, я дивлюсь на себе, я хочу вдосконалюватись сама, а дивитись на когось і, як говорять, подражати я не хочу. Я хочу бути особистістю. Зрозуміла позиція. Що ж, дякуємо вам за таку класну розмову. Ми сподіваємося, що побачимо вас ще не в одному конкурсі, і тим більше будемо запрошувати щоразу з новими перемогами. Дякую. Ну що ж, ще раз нагадаємо, Альона Білова була у нас в гостях. Міс Закарпаття 2019. Друзі, трохи краси у ранковому ефірі, у ранку Зим Студіо. Я та Саша Балох невдовзі повернемося до вас.